Правоохоронці наголошують, що кіберзлочинці продовжують свою активну діяльність, спрямовану на викрадення ваших персональних даних та коштів. Найбільшою популярністю у шахраїв користується так званий фішинг. Така досить поширена схема фішингу з безпечною оплатою або безпечною доставкою на маркетплейсах. Тобто людину спонукають до придбання або продажу товару, пишуть їй, що, наприклад, в офіційному додатку ця функція не працює, зараз згенеруємо там посилання і скинемо вам там в будь-який месенджер. Людина, маючи мету заробити грошей, безпосередньо там продати певний товар, переходить на спілкування з офіційного додатку в месенджер, в подальшому вводить свої дані для зарахування коштів, і в неї кошти замість того, щоб нарахуватися, списуються. Не варто переходити і за підозрілими посиланнями. І хоча це ніби зрозуміла річ, але все одно чимало людей у такий спосіб стають жертвами шахраїв. Так само є варіанти фішингу, пов'язані з володінням акаунтами. Широке розповсюдження інформації про те, що, наприклад, там хтось загинув, як то було в Фейсбуці нещодавно, і спонукання людини перейти подивитися, хто ж саме і чому. Так? А людина приходила за посиланням, в неї для перегляду відео ніби вимагалося там ввести логін та пароль. Якщо в людини не стоїть двофакторна аутентифікація, то такий акаунт в подальшому може використовуватися на розсуд вже злочинця в його там особистих інтересах або інтересах їх там організації. Правоохоронці додають, що нещодавно затримали групу осіб, що розсилали громадянам повідомлення про нібито допомогу від держави. За тим посиланням був сайт, де можна було ввести свої дані. І після цього процесу злочинці робили свій хід. Збільшували кредитний ліміт по банківських картках потерпілих та здійснювали оплату запалені картки онлайн. Для чого це робилось? Робилося з метою конспірації своїх діяльності і з метою обналічування даних грошових коштів. В подальшому ці банківські картки, паливні картки, вони реалізовували за заниженими цінами. Однак фішинг – не єдиний метод видурювання коштів у громадян. За початку війни також гостро стало питання щодо шахрайських дій, де здійснюється збір на допомогу для армії, також оренда приміщень. Знаєте, що зі Сходу дуже багато людей приїжджають на західну сторону країни, і шахраї користуються тим, завжди шукають нові, як то кажуть, можливості, новий попит від громадян. Якщо ж ви стали свідком чи жертвою дій інтернет-злочинців, то слід негайно звернутися до правоохоронців. Давид Берішвілі, Зиновій Чопойдало, Правда тут, Львів.